Доброго ранку. Дякую, Тетяна. В ефірі програма «Факти». На Одещині правоохоронці вилучили з незаконного обігу арсенал вогнепальної зброї. Чоловік у гаражі на території гаражного кооперативу у місті Чорноморськ зберігав 3 револьвери, пістолет Макарова, снайперську гвинтівку, автомат Калашникова, 2 автомати Калашникова модернізованих зі складним прикладом вкорочених, 2 глушники, ручний кулемет Калашникова, 2 термічні гранати та майже 1500 набоїв різного калібру. На даний час вказана особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Відносно неї порушено кримінальну справу по статті 263 Кримінального кодексу України по факту незаконного зберігання вогнепальної зброї. Проводяться слідчо-оперативні та розшукові заходи по встановленню каналу надходження вказаної зброї, а також, де можливо, вона використовувалася. В Одесі відбулось перше засідання новоствореної регіональної робочої групи громадської ради МВС. Робота її налаштована на проведення експертизи діяльності Міністерства внутрішніх справ та антикорупційної експертизи нормативно-правових актів, які воно розробляє. До складу групи увійшли одесити, які прагнуть змінити життя на краще та мають можливість окреслити нагальні проблеми нашого регіону і запропонувати варіанти їх вирішення. Під час зустрічі обговорювалися організаційні моменти майбутньої роботи. У нас на сьогоднішній день такі робочі групи створені в 12 областях. Вже такі робочі групи зараз формуються у всіх областях, відповідно там десь на виході у нас ще 4-5. Громадська експертиза передбачена постановою Кабміну, затверджена процедура і так далі. Тобто відповідно до всіх цих процесів намагаємося і намагатимемося максимально залучати робочу групу. В Одесі у День гумору 1 квітня буде змінено схему руху громадського транспорту. Зміни торкнуться таких номерів автобусів та маршрутних таксі: 111, 117, 121, 130, 146, 175, 185, 203, 220А та 242. Також буде внесено зміни в схеми тролейбусних маршрутів номер 7 та 9. Робота тролейбуса номер 2 буде призупинена з 9 години ранку до 14.00. Більш детально про зміни в русі громадського транспорту можна побачити інформацію на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень без опадів, вночі та вранці туман, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вдень 8-10 градусів тепла. По Одеській області температура вдень 8-13 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці порядку 90%. Вдень зменшиться до 80%. Схід сонця о 6:38, захід о 19:24. На автошляхах області вранці місцями туман. Видимість обмежена 200-500 метрів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках «Фактів». А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій.